Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Читаю новину про те, що CNN, посилаючись на власні джерела, повідомляє, що зараз на Запорізькому напрямку є близько 50 тисяч російських окупантів. За даними видання, місце скупчення військ росіян знаходиться приблизно там же, де минулого літа ЗСУ намагалися розпочати контрнаступ, пише Борислав Береза. Потім пригадав про снарядний голод, Авдіївку та скупчення русні на Лиману-Куп'янському напрямку та подумав про у стратегічному мисленні нашому президенту не відмовив. Але вчасно він звільнив Залужного, Шапталу, Наєва, Забродського та інших генералів та командуючих і посилив цим Україну чи ні? Ну, все ж треба робити з метою посилення країни чи це інше. Українці ж не перестають писати звільнення Валерія Залужного – це завдання Кремля. Влада, яка робить спроби це здійснити, грає на руку ворогу, Мирослав Логійко ж попереджав. Потім руками Зеленського прибрав головнокомандуючого генерала Залужного шлях до перемовин Зеленського з Путіним і підписання з ним угоди для юридичного закріплення окупованих українських територій за Росією відкритий. Залужний заяви не писав і ні на які інші посади не погоджувався. Зеленський тупо звільнив генерала без пояснення причини і підстав. Тепер Захід нічого не стримує нарешті випустити фільм про Вагнергейт. Залужний тепер повинен стати президентом, інакше нам диктатора Зеленського не прибрати. Порошенко як кризовий менеджер прем'єр-міністром. Карл Волох підхоплює. Відставка Залужного з командою – фактичне виштовхування його в політику з точки зору технологічної чи навіть здорового глузду була грубою помилкою Зеленського, але ще більшою тепер уже нашою буде сподівання, що в ОПІ самі дурні і нездатні передбачити сумні для себе і абсолютно очевидні наслідки цієї відставки, не намітити певного плану дії з цього приводу. Немає жодного, ані найменшого сумніву, що наступним кроком буде оголошення Залужному Наєву і парі інших воєначальників підозра за державну зраду у справі про зрив підготовки до війни, їхнє взяття під варту. Цим пострілом влада вбиває двох зайців, прибирає з політичного поля головного конкурента і одночасно перекидає 100% свою провину на військових, котрі без того зробили більше, ніж могли, враховуючи позицію політичного керівництва перед вторгненням. Про те, що справи ці ОДБР давно зварганили і чекають лише сигналу від Єрмака, не знає лише найлінивіший. Ви всі прекрасно бачили, скільки часу Офіс тестував вашу реакцію на відставку Залужного і не оформляв свого рішення. Доти, доки не переконався, що протест обмежиться зойками в Фейсбуці, що й підтвердилося. Якщо соціологія їм покаже, що реакція на кримінальне переслідування Залужного Наєва буде такою ж млявою, новини з'являться незабаром. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!